У Петриківському геріатричному пансіонаті відкрили нове відділення для переселенців. Валентина Терещенко з Донецької області. Жінка каже, виїжджала у грудні 2022 року разом із сусідкою Алою. Зараз вони проживають разом у кімнаті пансіонату. Коли на вокзал приїхали, ми не знали взагалі, куди нам треба їхати, що робити. До нас підійшли, автобус був такий, і сказали, у нас ми туди беремо пансіонат. Ми зайшли в цей автобус, тільки дві людини ми, і приїхали сюди, нас привезли сюди. Ну, все хорошо, все добре. Ми так зраділи, що знайшлося нам місце, що нас обустроїли, прийняли хорошо. За словами Валентини Терещенко, у відділенні є одномісні, двомісні та трьохмісні кімнати. Біля кожної з них є окремий санвузол. Заступниця голови обласної організації Товариства Червоного Хреста Лариса Сахорова каже, гроші на відновлення пансіонату виділили представники Червоного Хреста у Швейцарії. Це понад 3 мільйони гривень. Сьогоднішній день тут розміщено зараз 27, планується, що буде 34 особи, але ми ж знаємо, яка ситуація може бути в Україні, так? І знову ж таки мешканців з тих територій, які в прифронтовій зоні, якщо, не дай Бог, почнеться евакуація, їх можуть привезти сюди. Тому готові поставити десь додаткові ліжка і створити ще додаткові умови для розміщення людей в цьому закладі. Директор Петриківського геріатричного пансіонату Степан Глушок каже, від початку повномасштабного вторгнення у пансіонат переїхало 40 переселенців. Це відділення для людей, які самі себе обслуговують. Це відділення для ходячих людей. Тому що серед внутрішньопереміщених осіб у нас також є лежачі хворі, за якими потрібен постійний догляд, то ці знаходяться в іншому відділенні. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.